Найперше усі члени засідання вислухали доповідь стосовно ведення Державного земельного кадастру на Мукачівщині. Начальник відділу говорив про те, що це за система та які норми вона встановлює. Встановлює процедуру визначення факту виникнення чи припинення права власності на земельні ділянки і права користування ними. Та містить сукупність відомостей і документів про місце розташування та правовий режим цих земельних ділянок, класифікацію земель, кількісну та якісну характеристику розподілу серед власників та землекористувачів. Відтак слово взяла Вікторія Лані, головний лікар Центру первинно-медико-санітарної допомоги у Мукачівському районі. Доповідала про стан реалізації програми «Доступні ліки». За її словами, наразі здійснюється комплекс заходів щодо відшкодування лікарських засобів для хворих трьох форм. Серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма, цукровий діабет другого типу. Сума затверджених коштів на 2017 рік за реалізацію державної програми «Доступні ліки» для Мукачівського району – одна із найбільших в області – це 1 885 700 гривень. На цю суму уклали угоди із 22 аптеками міста та однією у районі – села Дерцен. З початку реалізації державної програми на наш рахунок надійшла сума 1 402 500 гривень, а саме це 74% від запланованої на рік. Після повного розгляду питань з порядку денного засідання колегії почали обговорювати актуальні теми і члени Ради регіонального розвитку району. Передусім торкнулися болючого – вірус африканської чуми свиней на Мукачівщині. Країна не готова до такої виплати, не передбачені кошти на виплату. Не передбачені кошти на боротьбу із цим захворюванням. І коли вона приходить, падає на голову кому? Сільським головам. Тут є дві форми. Перша і друга форма. Перша – блискавична. Да? Якщо б у нас пройшла блискавична форма африканської чуми, до місяця все поголів'я, свинопоголів'я в області було б знищено. Воно б загинуло само, і тоді б було нам легше. Бо, за словами Василя Туряниці, тепер за другої форми цього захворювання, що принеслося районом, ліквідувати наслідки буде ще складніше. В цій формі, навіть не весною ніхто з вас у селі з людей не буде могти завезти. Маємо приклад Коропець. Хто попритав, заховав, передав, продав свині. Так? Через 2-3 місяці всі загинули. І пішло перезараження. Люди думають, що от вони купили з Львівської області, тепер завозяться. Теж ми не маємо ні права, ні можливості, щоб контролювати цей ввіз. Відтак, голова Держпродспоживслужби порадив звертатися у відповідні органи, якщо хто-небудь зафіксує такий ввіз чи спробу продажу хворих тварин. Ну і на сам кінець обговорили не менш актуальне питання – соціальний захист населення району. А саме, програму компенсації виплат за проїзд пільгової категорії населення. Програма подана на розгляд сесії районної ради. На даний час програму не затверджено. Торкнувся пан Нем'ю і теми субсидіювання у районі. Тепер всю цю базу 13 500 заяв на субсидії ми в ручному режимі знову перевносимо і перераховуємо на ново. Мало того, тепер ще у кого є діточки, у яких вже має бути оцей ідентифікаційний код, і ще і у цьому випадку виникають затримки. Ви всі знаєте, ми вам даємо списки, щоб ви казали людям, у кого призупинено, тому що є нестача документів. Тобто є такі документи, які виявилися для обрахунку нового. Також він наголосив і попросив членів ради нагадати про це людям. Заява на тверде паливо пишеться щорічно. І друге, є моменти, коли люди кажуть, у мене є паї, мені казали, мені субсидія не положена. То все неправда. До 50 тисяч прибутку не впливає на субсидію, пай не впливає. Людина може бути власником декількох домоволодінь, квартир тощо, дача, гараж. Немає різниці. Субсидія нараховується на прописаних осіб.